За минулий тиждень в області потонули 4 людини. Усі чоловіки від 19 до 33 років. Випадки сталися у Кривому Розі, Орлівщині, Нікопольському та Петриківському районах. Рятувальники кажуть, чоловіки втонули через те, що купались в непризначених для цього місцях, нехтували правилам поводження на воді та були на підпитку. В Інгулецькому районі на річці Інгулець чоловік 84-го року народження. Він нехтував правилами безпеки на воді, пірнув і більш не винирнув. Його тіло було вилучено на відстані 4 метри на глибині і 15 метрів від берега.